Весело і цікаво. Креативно і сміливо. Інформативно. Розважально і пізнавально. Творчо та драйвово. З понеділка до четверга. З 17 до 18. В прямому ефірі. Нова цікава. Розважальна пізнавальна програма. Сьомий поверх. На годиннику 17.02 в прямому ефірі обласного телебачення Галичина програма «Сьомий поверх». І в студії працює Олена Грощук, Станіслав Павлів та найменшенька та найкрасивіша Анастасіючка Саранчук, якої ми вже давно не бачили в прямому ефірі. Настя, чому тебе так давно не було? Я кажу, де ти так часто пропадаєш? Бо я почала ходити в другу зміну і вже ходжу в другу зміну, і тому я встигаю. А, тобто в тебе навчання, і ти просто не маєш часу знайти на ефірі. Прямо. Добре, ну, а сьогодні? Яким сьогодні чином ти опинилась? Бо сьогодні я пішла в першу зміну. Яким чином? На 8 годину. Яким ну, чином? Нам так сказали, щоб ми прийшли на першу зміну. Тобто старшикласники відправили? В другу зміну, а нас в першу. Чи в другу зміну, чи вони в онлайн-системі зараз працюють? Я не знаю. Ти не знаєш? Я не знаю, але я знаю, що точно в другу зміну. Ну, дякуємо, що ти знайшла час і прийшла до нас на ефір. І сьогодні нас не двоє, а троє. Ну що ж, погортаємо календарики, так? Погортаємо неофіційний календар, який сповіщає про те, що сьогодні Міжнародний день чорного кота. О, Боже, а в мене біла миша. Дуже символічно, так. До речі, це свято започаткувало не так давно італійські активісти, тому що їм здалося, що чорні коти дуже ображені, їх не люблять брати в сім'ю, їх, до речі, дуже багато і притулків для котів теж їх не беруть. І, до речі, я хочу сказати, що в місті Івано-Франківську нещодавно з'явився такий притулок. То у нас є притулок для собак, а це для котів. І називається він Кіті. І незабаром в нашій передачі ми побачимо організаторів цього закладу і поговоримо більш детально, чи можна звідти котиків брати, яким чином вони туди потрапляють. Ну, а щодо чорного кота, який начебто ображений, тому що ми знаємо, що в дуже багатьох країнах є такі... Це суєвір'я таке, так? Що начебто чорний... Та й в нас воно так само є. Ну, багатьох, і в нас теж, що він начебто приносить біду. Я вже колись про це розповідала, хочу повторити і сьогодні, що навпаки. Чорний колір має здатність вбирати в себе ну, і світло, так, і негатив різний. Так само і коти. Вони, до речі, на відміну від собак, вони не просто забирають від господарів негативну енергетику, вони її переробляють позитивно. Чого не скажеш про собак, і вже довели науковці, що собаки, які живуть в сім'ях, де часто сваряться, вони дуже швидко там гинуть, ті собаки, довго не живуть. А ось коти можуть жити довго, тому що вони переробляють негативну... Ну, я тепер негативну... розумію, чому проблема, ні, тому я хочу що сказати... собак мало в сім'ї, тому що свариться. Так? Тому я просто хочу сказати, якщо ви будете йти на роботу або на навчання, і вам раптом чорний кіт перейде дорогу, ні в якому разі не оминайте. Навпаки, він вам очистив шлях, він забрав все погане, і тепер ви маєте можливість йти і, як кажуть, здобувати свою мету. Можете бути впевнені в своїй перемозі. Ну, але сьогодні є ще одне свято, яке, напевно, більш символічніше, його знають всі, а студенти його найбільше знають, тому що сьогодні відзначається Міжнародний день студента, саме 17 листопада в 1941 році вперше відзначився День студента, і сьогодні всі студенти Прикарпаття дуже люблять це гучно відзначати, це свято, але не знаю, як вони зараз це святкують, тому що зараз карантинні обмеження, і чи вони це роблять вдома, чи десь збираються такими кубками і собі люблять відпочити. Добре, коли ти був студентом, ви кубками збиралися? Скажу тобі більше, я до сих пір ще студент, і ну, зараз я вже не збираюся, тому що я вже всі ці етапи пройшов, знаєш, як від гучних вечірок до таких домашніх посиденьок. Зараз я вже спокійно це все святкую вдома. Настуся, незабаром, ну, незабаром, про декілька років ти нарешті закінчиш школу. Ти мрішки? Нарешті. Ти потім будеш жалкувати за цими роками. До речі, студентські роки – це ні, найкраще, ніколи. Це 100%. Ні, ну, на восьму школу точно ніколи не буду, не буду забувати, що я все встаю. Ну, я тобі, знаєш, скажу такий лайфхак, що студенти чим цим відрізняються від учнів, тому що студенти можуть зробити вихідний собі в будь-який день, на відміну від учнів, коли є субота і неділя. А крім того, студенти, які живуть далеко від домівок, так, вони доволі вже самостійні, ті, що живуть в гуртожитку, я маю на увазі, розумієш? Батьки їм висилають кошти, вони отримують якусь ще стипендію, вони при грошах, не контрольовані батьками, розумієш? Вони раптом відчувають таку, розумієш, свободу і дозволяють собі доволі часто
Ну, зайве. Зай, наступи, все-таки, ким ти хочеш бути в майбутньому? От в який навчальний заклад ти хочеш поступати після школи? На правах реклами зараз. Бізнес-леді. Бізнес-леді. Ну, а бізнес-леді – це який інститут, університет, де такий є? Не знаю. Не знаєш, і ми не знаємо. Добре, зато ми знаємо, де знаходиться Прикарпатський національний університет імені Василя Стефаника. Звісно, і знаєш, напевно, про студентів найкраще сьогодні поговорити, чим вони сьогодні живуть, чим займаються, ну і хто про них найкраще знає, це людина, голова профкому Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Дюк Назарій, який дуже добре знає про студентів. Тому що він ще й сам студент. Ні, він вже закінчив, наскільки я знаю. Але студентські роки, напевно, святкував гучно. Чи це не можна казати на камеру, що ти як ти святкував? Ну, як є фраза, є що згадати, нема що дітям розказати. Звичайно, були різні історії, були історії студентського життя, якими варто ділитися, і які згадую. Були, звичайно, і, скажімо, такі життєві історії, які не сильно хочеться згадувати. Ну, значить, все класно проходило. Так, звичайно, звичайно. Але погодьтеся зі мною, що в студентські роки це найщасливіше, тому що все-таки в школі є певний там нагляд батьків, так? Все-таки і викладачі відносяться зовсім по-іншому, аніж в студентські роки до нас вже відносилися, так? Так, звісно, звісно, студентські роки найцікавіші, є що згадати, плюс до цього набираєшся життєвого досвіду, набираєшся знань, змінюється коло спілкування відповідно, якби йде вже до більш до старшого покоління. Звичайно, не можна сказати, що студентом є той, хто не прожив гуртожиток, що було згадано, тому що гуртожиток заставляє більше і самостійності надає людині. Люди вже вчаться як їсти готувати, так і дивитися і комунікувати відповідно з сусідами по кімнаті, дає свої плюси, свої мінуси, але атмосфера, звичайно, тільки позитивна. Ну, я особисто теж дуже люблю вчитися, ну, принаймні, я так кажу, на воєнкоматі, тому що вже 9 років зараз відтягується це все. Зараз студентство на карантині, як взагалі, як організовується їхнє дозвілля? Тому що саме було, напевно, ну, принаймні, під час того, коли я був студентом, то фішка була це збиратися студентами і десь, ну, або як святкувати, або ходити на пару, це збиралися групами і були разом. Оце було, студентські роки кажуть, найкраще. Чому? Тому що якраз найбільша кількість своїх друзів ти знаходиш під час студентських років, зокрема, і кохання, зокрема, якихось друзів, які по життю йтимуть з тобою, можливо, і бізнес-партнерів. Як зараз це відбувається? Адже дуже важко, напевно, знайти якихось першокурсникам, особливо зараз дуже важко в Зумі подружитися. Ну, як сказати, тобто, або велику кількість ти знаходиш все ж таки друзів і знайомих в університеті, або, як було сказано, після воєнкомату. Це вже в кого як виходить. Насправді, студентське дозвілля зараз проходить досить важко. В більшості, саме в Прикарпатському, це програма WebExCisco, по якій працює Прикарпатський, яка дає змогу об'єднати 900 студентів, якби 900 користувачів одночасно і дає змогу спілкуватися без всяких перешкод. Що не дає змоги зробити саме в Zoom. Також університетом спільно з органами студентського самоврядування були запропоновані проекти, а також зустріч з відомими людьми, які відбуваються в онлайн, де можна поділитися враженнями і своїми, і відповідно людина-гість, який приходить, може поділитись досвідом, поділитись знаннями. Звичайно, якщо порівняти студента, який був офлайн, і студента, який був онлайн, дуже велика різниця. Насправді, велика кількість студентів, а саме першого курсу, ще не відчули студентського життя як такого. Вони хочуть ходити на пари, хочуть бачити своїх одногрупників, хочуть ділитись враженнями, хочуть відчувати енергетику так званого викладача і переймати від нього знань, що, на жаль, не дає змоги люба, якби, техніка і різні такі от проекти. Першокурсникам такі випробування випали на їхню долю, але разом з тим, знову ж таки, такі моменти, вони карбують, так, характер молодої людини. Вона розуміє, що в майбутньому, в дорослому житті таких моментів може бути доволі багато. І я думаю, що от цей рік їх навчить шукати свої виходи і входи і якось бути стійкими до таких моментів. Ну, як практика показує, що, відповідно, чим молодше зараз, молодше покоління, тим менше воно
менш болючіше, і менш болючіше, і воно менш відрізняє реальність, якби, і від онлайну. Тобто люди зараз, діти, які там народились після 2010 року, є стаття, вони вже для них от онлайн спілкування і реальне спілкування, воно якби одне єдине. Ми ще там з 2000-х, 90-х років, якби студенти, вони ще мають повноцінну різницю і бачення цього всього. А якщо дивитись вже за молодь, для них це потиху стає якби нормою. Вони вважають, що це нормально. Але все ж таки ще от хочуть цього. Назар, ти є головою профкому Прикарпатського університету, але ще є сенат. В чому ваша різниця? Чим займаєтесь ви? Ми займаємось так і орган студентського самоврядування. В нас це сенат, як було сказано, захистом прав студентів, організовуємо студентське дозвілля. Відповідно, грубо кажучи, це такі партнерські дві студентські організації, які водночас і є конкурентно спроможними між собою. Насправді, це тішить через те, що в конкуренції проявляється якість, відповідно, кожен прагне зробити щось краще, кожен прагне зробити щось цікавіше. Знаю, що в минулі роки була в свій час така нездорова конкуренція у зв'язку з тим, що були десь чвари, сварки. Зараз воно якби вже перейшло, стало більш цивілізованіше. Ми поділили між собою організаційні завдання. Хтось має, до прикладу, КВН, хтось має там галицькі бали, до яких ми долучаємося, або відповідно там міс. Футболи, спортивні заходи, воно поділено між нами. І радіємо, що є більше організацій, так як можемо поділити повноваження, і кожен може зробити свою ланку роботи якісно і красиво, і на це може приділити більше часу. Ви згадали за студентські бали. Наскільки я розумію, в цьому році цього балу не буде, так? Не студентський, а галицький. Якби ми долучаємось до нього, він був завжди приурочений до Дня університету. Відповідно, цього року його не буде у зв'язку із карантинними обмеженнями. Також велика кількість як і спортивних заходів. У нас була серія кубків, перехідних саме кубків, які кожного року розігрувались між студентами. Також, на жаль, переноситься ці всі спортивні заходи. Ну і, відповідно, розважальні також. Ви знаєте, наше місто Івано-Франківськ, його можна по праву називати студентським, тому що у нас дуже багато навчальних закладів. І на сьогоднішній день на вулицях стало доволі сумно, тому що молоді стало мало, кав'ярні закриті. А найчастіше відвідувачами кав'ярень були якраз молоді люди, які створювали певну атмосферу нашому місту. Але, знову ж таки, кажемо про те, що рік завершується високосний. Наразі буде все по-іншому в наступному році. А сьогодні всім студентам Прикарпаття бажаю міцного здоров'я, наснаги, віри в свої сили і в свої знання. Назар, щиро дякуємо вам. Дякую вам. Всі бажання, які я адресувала зараз студентам, які сидять біля екранів, адресуємо і вам. Добра вам, щастя і любові. Наша щиро програма дякую. Триває. За кілька хвилин у нас в студії новий гість. Дізнайся про свою суперсилу. Ти чуєш, що багато людей у світі захворіли на новий вірус, але це не означає, що захворієш і ти. Слухай поради дорослих і сам допоможи їм. Ти можеш озброїтися проти вірусу. Дивись як. Не торкайся очей, носа та рота немитими руками. Мий руки з милом після прогулянки та перед їжею. Поки миєш, рахуй до 30, тоді руки точно будуть чистими. Не їж сире м'ясо та яйця. І взагалі їж лише приготовану дорослими їжу. До людей, що кашляють, чхають або мають нежить, не підходь ближче, ніж на 3 кроки. А якщо погано почуваєшся, відразу скажи про це дорослим. Тож, не торкайся обличчя немитими руками. Миючи руки, рахуй до 30. Пам'ятай про 3 кроки. Їж лише те, що приготували дорослі. Все це твоя супергеройська зброя проти вірусу.
В прямому ефірі програми «Сьомий поверх», і ми вітаємо всіх студентів Прикарпаття з вашим днем, з Днем студента. Ну, вам, як кажуть, зараз трошки сутужно, ви не можете нікуди піти на каву. Ну, вірніше, ви можете піти на каву, сачканути не маєте права, не можете піти собі на пару, тоді сидите все вдома, навчаєтесь через Zoom. Через ці лекції у вас є можливість дуже добре вивчити всі пари. В студію ми запросили сьогодні людину, яка теж дуже любить спілкуватися через Zoom. Я не знаю, чи його можна назвати студентом, але як лектором, людина, яка навчає людей, точно можна. Знайомтеся, Красій Андрій, топ-менеджер Coral Club. Можна і блогер назвати, чи тебе не можна, Андрій? Ну, чуть-чуть. Ну, трішки блогерською діяльністю займаєшся. Привіт, Андрій, ти у нас перший в студії. Вітання. Да, да. Давай розкажи таке, як проводились твої студентські роки, як це давно було і як ти двіжував? Я вже тільки що попередній гість Назар пішов від вас, я собі почав згадувати, як же ж в мене оця вся історія була. Я не був такий відповідальний, от я хочу, щоб ви зразу розраховували, я не був такий відповідальний, як він, свідомий студент. От є гальорка, от я завжди був на гальорці. Мене виключали з інституту разів 4, напевно. Ну, не виключали, а от там заява на виключення. І причому це почалося з першої пари, першого ж курсу. А як поновлювались назад? І мене не виганяли таки до кінця. Жодного разу, коли давали диплом, сказали, ну, красиві, вітаємо. Ти закінчив, я. От знаєш, це вчора було день телебачення, радіо та зв'язку, от в нього зв'язки, напевно, можливо. Я вмів домовлятися. От єдине, що інститут дуже добре вчить, і я всім рекомендую. От я не з тих, хто каже, там інститут нічого не дає, ніхто не працює по спеціальності. Це дуже крута і сильна школа в принципі життя. Ти вчишся домовлятися, викручуватися з ситуації, да? Коли ти там не готовий, в принципі, коли ти підручники взяв за перший курс, а вже четвертий, а ти ще не поновлював підручники, в тебе ще ті, що з першого курсу. Це не хороший приклад, малишка. Ти не слухай. Але таке теж буває, і тим не менше виходить потім теж щось клеїти. В нас я був на фармації, я вчився на фармації. В медичному 95% потоку це були дівчата. Нормально. Тобто ви хімік, ви хімік, так? Ви хімік. По житті. Ні, я фармацевт-провізор по спеціальності. Такий Хайзенберг сидить зараз. Треба було капелюх, окуляр. По спеціальності, так. Да. Друга спеціальність, яку я пробував здобувати, це була юридична, але вже в той момент я зайнявся тим, чим зараз займаюся. Ну, власне, там бізнесом, який я зараз розвиваю. І я залишив другу вищу освіту, не довчившись там півтора роки чи скільки там залишалося. Я залишив. А на фармації було весело, от завжди було весело. У мене, ну, по-перше, дівчат було багато, а по-друге, я себе почував як рибоводій, і завжди викладачі дівчат не любили, бо їх багато. А ти один, і тобі були якісь провіли. Бачу, в тебе є певний магнетизм. Зараз на тебе так заслухалась і сидить отак, вона так нікого зараз не слухає, але... Ти на це акцентуєш, а я акцентую на інше, що викладачі не люблять дівчата, люблять тільки хлопців. Отака дискримінація жінок, розумієте? На фармації оце явно проглядалося в поведінці, коли ти приходиш, ти один. По-перше, одна тобі збоку робить один предмет, ну, твоя одногрупниця, друга – інший, і ти заговорюєш викладача, розважаєш, як тільки можеш. Ну, отак от плюс-мінус проходили студентські роки. День студента я взагалі не пам'ятаю, чи я святкував. У мене кожен день був день студента. Ну, просто в мене, я пам'ятаю, що я не пам'ятав саме, як я відсвяткував День студента, ось так, але День студента теж був. Зараз ти займаєшся справою своїм власним бізнесом і, відповідно, в тебе є, як я сказав на початку, що власні студенти, тому що ти ведеш певні лекції, чи як це можна назвати, теж через онлайн. І чи відчуваєш ти себе якимось таким лектором? І чи всі твої, я не знаю, студенти назвати, чи це, можна сказати, твої партнери, вони завжди тебе слухають? Ось. Я можу зразу скористатися можливістю і передати привіт своїм студентам. Студенти мої, я люблю вас. Ні, насправді це мої партнери, ми разом в команді цю всю історію робимо. Я являюся, не мій бізнес, я менеджером являюся в компанії, яка займається просуванням продуктів для здорового способу життя. Ми це робимо більше, там, компанія більше 20 років, я займаюся цим 9 років. Відповідно, в силу досвіду, в силу побудови бізнесу таким чином, я зацікавлений, щоб люди, які зі мною в команді цю всю історію розвивають, щоб в них получалося, скажімо так. Тобто, бо якщо чим краще результати в них, тим краще результати фінансові, відповідно, в мене. На сьогоднішній момент ми вже більше там півроку займаємо перші місця в всьому світі в динаміці розвитку цього бізнесу. Тому, чи получається, да, 100% в нас нормально ця вся історія получається. Чи є якісь з інституту навики, які я приміняю,
Напевно, я ще зі школи любив сцену, скажімо так, і от, ну, не то, що сцену, а я любив увагу, я вмів її привернути, я вмів щось там подати. Так нескромно ця вся історія зараз звучала, да? Перебийте мене, будь ласка, бо я заганяюсь не в ту сторону. І от, да, воно плюс-мінус. Воно знадобилося в житті, от навики комунікації, скоріше так. Не викладання, ну, але погодьтеся, ви займаєтеся здоровим харчуванням, так? А медичний заклад ви закінчували і препарати медичні, так, фармацевт. Тобто воно десь перегукується. Десь воно перегукується, 100%. Хоча основа здорового способу життя – це, скоріше, основа здорового способу життя, а не лікування. На жаль, медична вся індустрія, і інститути в тому числі, і заклади медичні, вони вчать лікувати, коли вже питання є. І в нас не було жодного предмету такого, як профілактика. Воно десь прослідковувалося, тобто деякі викладачі все ж таки на це акцент робили, свідомі, які там чуть-чуть далі, ніж підручники ж там за 68 рік, як би прикро це зараз не було озвучувати, але були і свідомі викладачі, які старалися йти в ногу з прогресом, от вони і говорили про профілактику. Ну, ми студенти, знаєте, от як слухають студенти на задній парті, і нам це отак от пролітало чуть-чуть, екзамена не було з профілактики, зараз вже проходить певна реформація, от медичної сфери, і вже зараз про це говорять, беручи в приклад там американський, європейський досвід, що є сімейний лікар, який тобі розказує, там тобі треба займатися здоров'ям профілактично, щоб не попадати в лікарню. Добре, Андрій, якби вам сьогодні доводилось би закінчувати 10-й там чи 11-й, верніше, клас і поступати у вищі навчання, що би ви обрали для себе? Я би обрав сучасні. Я не задумався, до речі, над цим питанням. У мене для дітей зараз стоїть питання, яку школу для них обрати. Угу. На правах реклами ми там оберемо приватну школу «Першу ластівку», в якій самі вчилися. Тільки тому, що там культивуються лідерські якості. Ти маєш право відстояти свою думку, ти маєш право на свою думку. Угу. І це дуже важливо. Мені цікаво, просто як можна зробити лідер, ну, на кожну дитину, тобто приділяється стільки уваги, що можна дійсно зробити з дитину лідера, чи це певно? У нас було семеро в класі. У нас було семеро в класі, ми точно знали, що за урок нас запитають 2-3 рази, і ти мусив підготуватись. Плюс сам стиль поведінки викладачів був такий, що тебе питали з твою думку. І якщо ти мав запитання, ти міг сміло задати. Якщо ти з чимось не погоджувався, ти міг обґрунтувати, якщо ти виявлявся неправий, ну неправий. Хтось каже, що це розбалує дітей таким чином навчання, що має бути отак строго, як в армії. Я не погоджуюсь. От я такий, як я є, саме тому, що батьки, школи і все, де я був, дозволяло мені проявляти свої лідерські якості, а не от ти маєш так і так і так. Тому якщо би я говорив про вищий навчальний заклад, це була б якась школа бізнесу, MBA, там, ну я не знаю, тобто це була б школа бізнесу, скоріш за все. Хоча я стараюсь зробити для дітей умови, щоб вони займались тим, чим їм цікаво по житті займатися. Тобі подобається малювати? Давай, ну я тобі організую найкращий вищий навчальний. Ти вже бачиш якісь задатки в своїх малечах? До чого вони хочуть? Да, молодша вміє домовлятися. Це від батька? Я надіюся. А старша вміє малювати, вміє співати, вміє танцювати. І молодша теж цю історію вміє. Судячи, просто переглядаючи твої історії, це виглядає не те, що вміє домовлятися, просто ти їх так обожнюєш, що це там неможливо з тобою не домовитися. Скажи в цей момент, підписуйтесь на Інстаграм. Да. Андрій. Я думаю, що вони дивляться зараз. Так, і ні, красі Андрій один. А ти вже є в Інстаграмі? Є. От, клас, підписуйся. Ну от, я думаю, що якщо ти вже бачиш в них задатки, то все ж таки ти дозволиш їм обирати, чи все ж таки, як колись наші батьки, дивись, ми бачимо, тобі потрібна ця система освіти, чи можливо ти перетягнеш їх до свого бізнесу? Абсолютно точно я буду давати волю вибору, причому спілкуючись з ними як з дорослими. Тобі це подобається, обґрунтуй, як ти далі це бачиш. Тут ти знаєш, можливо, і такий момент, тут такий розвиток подій, тут такий. Но так, як і батьки давали нам волю вибору тоді, хоча, знаєте, я на першому курсі виїхав в Америку от, по Work and Travel, і я не здав сесію в інституті. І коли мама дзвонила, вертайся, бо тебе виженуть з інституту, а це надзвичайно важливо, як же ж ти без вищої освіти. Зараз дуже помінялася, от парадигма в принципі змістилась, і ми дивимося крізь інакшу призму. Ну яка різниця, чи ти закінчив цей вищий навчальний заклад чи ні, якщо ти все рівно, ну тобто, примінити це в житті надзвичайно важко. Хто зараз звертає увагу на диплом? Освіта дає можливість стати мені експертом, професіоналом. Якщо я так використовую освіту, слава Богу, я молодець. Якщо просто для галочки, нікому не цікаво, є в тебе диплом чи немає. Тобто, а, Андрій, я з вами не зовсім погоджуюсь, бо навіть у світі завжди рахуються, їх завжди питають, навіть ті ж Америці, чи є у тебе освіта?
Тому що це дуже важливо. І ви вірно кажете, що дуже багато випускників того чи іншого навчального закладу потім не працюють по професії, так? Однак у нього вже є певні знання і розуміння, тому що будь-який заклад, він же ж не викладає один предмет якийсь, професійний, так? Він, це вищий навчальний заклад, який випускає людину, яка в собі поєднала дуже багато різних наук і знань. Тобто це просто освічена людина, а як у неї вже постелиться життєвий шлях, це вже інше питання. Тому в світі, з вищою освітою, я вас просто, ну, тут я не погоджуюсь, там дуже рахують. Я абсолютно погоджуюсь, що ми виховуємо освічених людей, саме це я сказав на початку. Інститут, я за те, щоб іти в інститут, тому що ти набираєшся досвіду, і якісь базові знання в тебе повинні бути, щоб являтися людиною культурною, інтелігентною і так далі. Но якщо ми говоримо про роботу, на сьогоднішній момент роботу хто дає? Роботу дає підприємець. Підприємець зацікавлений в максимальній ефективності свого працівника. Якщо крім диплому в працівника немає навику, немає розуміння, немає бачення, диплом, на жаль, нікому не цікавий. Тобто навіть якщо тебе на роботу беруть із-за диплому, то я як людина, там, яка, ну, може ці знання десь здобути, я їх піду здобуду, якщо вам це необхідно. Ну, я знаю величезна кількість практик саме зараз, тобто час міняється, що на диплом звертають увагу другорядно. Тобто на тебе дивляться як на експерта. А потім я вам хочу сказати, до речі, от у Фінляндії, кажуть, там майже от все населення, вони всі мають освіту, хорошу так, освіту. Розумієте? Ну, можливо, там і береться якась і вища освіта. Тому, коли уряд виходить і каже, треба носити маски, тому що, то завтра ніхто не буде виходити і протести робити, тому що вони освічені люди, їм детально пояснили, чому, і вони це розуміють, і вони довіряють своєму уряду і роблять. А розумієте, такі, я вважаю, що коли людина має освіту, вищу саме освіту, з такими людьми не тільки цікаво спілкуватися, але з такими людьми легше знайти порозуміння. Ну, я дивись, я навіть з тобою не погоджуюся, тому що можна мати освіту, а ми всі знаємо прекрасно, як в Україні можна закінчити університет завдяки чик-чик-чик-чик. Ну так, а чиї це проблеми? Це проблема студента. Тому що він не хоче навчатися, а хоче мати папірець. То це твої проблеми, що ти не хочеш навчатися. Ти прийшов в цей заклад, зайняв чиєсь місце, перепрошую, хтось не поступив, в сльозах поїхав додому. А ти зайняв лавку, тому що ти мамі хочеш показати диплом. Ну, є дві думки з цього приводу. Людьми, які йдуть за системою, набагато легше управляти. Ти не задумуйся, ми тобі скажемо, як правильно, і система освіти частково цьому сприяє. Другий момент – якість освіти. Я не думаю, що був такий предмет в Фінляндії, як там покорятися законам там, або як слухати владу, не було такого предмету. Тобто сама якість освіти, взаємодія викладачів з студентами, починаючи зі школи, закінчуючи університетом, сприяла тому, щоб люди так чи інакше себе поводили в тих чи інакших ситуаціях. Тобто от звідти формується менталітет, ментальність батьки, які передаються дітям, діти, які йдуть зі школи, потім передають своїм дітям. Відповідно, я за максимальну, от ви говорите там, в масках і всі ділися в масках. Просто то, що ближче до цього. І такої кількості людей з вищою освітою, як в Україні, мені здається, немає ні в одній країні світу. І це зовсім не показник, на жаль. Говориться про якість освіти і про цілі людей індивідуально. Ну, наприклад. І чи я би жив у Фінляндії, чи я би жив в Україні, саме цінне, що в мене є, це моя думка. І це не означає, що якщо всі так роблять, значить так правильно. От основна ідея, яка закладається, тому що не всі живуть так, як я хочу жити. Яка мені різниця, якщо вони роблять? Якщо людина не живе так, як я хочу жити, я не буду прислуховуватися до її порад. От я притримуюся оцих установ по житті, і я не повинен всім подобатись, я не повинен бути всім угодний, ну, як на то пішло. Я повинен зробити максимально комфортні умови для життя своєї сім'ї, і якщо я так бачу, я так роблю, і мені виходить, і сім'я в цей момент щаслива, а не тільки море всього знає, ну, на жаль, бідна, нещаслива, не має можливості подорожувати і не має взаємодії всередині, то яка би освіта, яка би робота, яка би влада не була, це питання моє особисте. Тобто, що мені треба зробити, щоб в кінцевому моя ціль, моя точка була реалізована? Точка – щаслива сім'я. Тобто, в мене цінність номер один – щаслива сім'я. Якщо освіта, я її використовую так, як я бачу. Якщо хтось не використовує її по призначенню, прийшов в інститут, домовився за взятку зробити предмет, він просто по-дурному тратить свій час. Ну, я не розумію, навіщо ти йдеш в інститут, тратиш там роки, бо батьки так сказали, бо треба бути освіченою людиною, да йди краще в Америці, ж яким чином відбувається? В коледж попадають одиниці, тому що це дуже дорого. Ідуть на спеціальні курси. Ти хочеш займатися сваркою? Займайся сваркою, от тобі курси. Хочеш робити нігті? Давай йди. Тобі не треба вчитися 6 років, щоб потім все рівно піти робити нігті.
як би прикро це не було. У нас 2-3 вищих освіти в людей, вони де працюють? Вони самі на себе починають працювати, хтось меблі починає робити, хтось відкриває маленьке підприємство, або йде, навіть спочатку ти працюєш на заліковку, от вся фраза в інституті, а потім, якби прикро не було, потім ти працюєш в Макдональдсі з 2 вищими освітами. Тому говорити за реформу, у мене дуже надзвичайно мудра моя тьотя, яка являється засновницею цієї приватної школи, яка в Києві відповідає за освіту і представляє Євразію на світовому, на світовій платформі і цілий континент. І те, як вона бачить ці всі речі, я так глибоко туди не ниряю. Коли мені потрібна якась порада, а як би поступити з інститутом, зі школою там, чи з садочком, які зараз технології, як правильно, я прислуховуюсь до неї. Тобто я знаходжу людей, експертів в своїх питаннях і прислуховуюсь скоріше до них. Бо люди, які знають все на світі, мене, на жаль, не запалюють. Знаєш все на світі, а ти не можеш реалізувати, яка різниця з твоїх знань. Тобто оце така моя філософія. Можливо, я не суперзручний гість, але от це моя думка. Тепер я вже другий, хто так сів і заслухався, знаєш, з неголої. Я надіюся, ця думка в комусь відгукнеться і буде резонувати, що треба робити. Якщо ти йдеш вчитися, то будь добре. Так мій викладач сказав, Андрій Остапович. Бач, Боже, я згадав, я не... Андрій Остапович, з фамілією... Флешбеки такі пішли вже зараз. Флешбеки в молодість. І він сказав, красі, ну, фраза, яку я часто застосовую і на своїх навчаннях, до речі, теж ти питався, Стас, от чи є якийсь користь навчання. Він каже, красі, я на задній парті, там щось шумлю, подаю нехороший приклад, і несвідомо я це роблю, на жаль, тоді. Я би зараз так себе не поводив, чесно. І він мені каже, красі, ти і так прийшов на цю пару, ти і так відсидиш тут 2 години. Потрать час з користю. Якщо сказати, чи я шкодую, що я отак от проводив час в інституті, 100%. Я міг би набагато більше знань винести звідти, просто в рази в десятки раз більше. А то я виніс там буквально пару мудрих фраз, якихось там циклопентано-пергідрофенантрен, і по великому якісь ази там хімії, які зараз, на жаль, не використовую. Я би набагато більше взяв, якщо б я прислуховувався тоді от до тих порад. Так само, Андрій, завершуючи нашу розмову, кажу, найгірше це комусь давати поради, а особливо, коли тебе про це ніхто не просить. І все-таки, я думаю, що зараз нас дивляться молоді люди, студенти. Що б ви їм порадили, поки вони ще на студентській лаві? Що вони повинні зробити? Життя може бути набагато веселіше, коли тобі 30, в тебе є багато грошей і можливостей. Веселитися в 20, коли в тебе цього всього немає. Ну, типу, ти і там щасливий, просто щастя, коли все є, воно набагато яскравіше, набагато смачніше. От я би 20, ну, тобто, коли там поступають в інститут? 17, так? 17? 17 років. 17? Матінка, 17, рідна, молоді, ну, ребята. Ну, коледж, а потім інститут. Молоді, ребята. З 17 до 22 я би цей час краще проінвестував. Вкласти максимально багато в свою голову, забути чуть-чуть про ці от гулянки, де вони там зараз гуляють, молодежі, на пасаж, Гартенберг чи що там. От оцей такий примітивний спосіб життя, як в приматів, я би його чуть-чуть відклав і почав жити примітивно в 30, коли це можна жити там на Мальдівах, на Балі там, чи ще де. Тобто я би зараз інвестував час в студентстві в себе на 200%. Тобто я би вклав в свою голову, я би пробував їздити на всі тільки можливі курси, які тільки є, щоб коли мені буде 25, щоб я явно відірвався далі, ніж більшість, на жаль, молоді сьогодні в 25. Типу, а, ще час є, ще подумаємо там і так далі. Я не дуже люблю молодь, чесно кажучи. О, Боже! Да. Ну, вони такі вітряні всі. Вони думають, що життя ще попереду, типу, ще все встигну. Ну, сьогодні не так важливо, завтра почну. Вони не розуміють, що цінність оцього дня надзвичайно висока, просто критично висока. Цінність одного дня. Цінність одної лекції, одної пари, одного телефонного дзвінка, вона може все в житті поміняти. І вони думають, що ладно, ще зараз ні, там до 30 ще часу багато, ще встигну. На жаль, от дуже швидко час пролітає там. Коли було 30 вчора, там, а коли було 20 вчора і ще один раз там моргнути. Тому краще той час. Він правильно сказав. Час краще інвестувати 100% і це. От. Ви сказали так, як вважали за потрібне, ми вам щиро за це дякую. Я, на відміну від Андрія, молодь люблю, в першу чергу тому, що вона точнісінько така емоційна, як і наш гість сьогоднішній. Андрій, велике вам спасибі і за емоції, і за цю позитивну енергію, і за дуже цікаву розмову. Наша дякую, програма триває, і за кілька хвилин наші студії нові гості. Не впізнали? Це ж я, Карл Ольбрехт Віктор Ігнасіо Діонісій XIX, більш знаний як Ковід.
Коли мене вигнали з Китаю, я прийшов у Європу ще геть молодим і зеленим. Я мав придумати, як зміцнити і феєрично продовжити своє турне. Бо ж самою лише лихоманкою і кашлем вже нікого не здивуєш. І я придумав. Я заволодів людськими емоціями. Страх. Байдужість. Який ідіотизм цей карантин? Ненависть. Виселяйтесь геть, зараз. Тепер вже нічого не може завадити моєму пануванню. А це що? Чи потрібна вам допомога? Може в магазин сходити? Доброта? Сусіди, до аптеки за рогом завезли маски. Я зараз тут, комусь взяти? Щедрість? О ні, тільки невдячність. Пандемія закінчиться. А пам'ять про людські вчинки залишиться. Переможемо коронавірус добрими вчинками. Школи й дитсадки закрили, щоб зупинити вірус. Час для супергеройських справ вдома. Підтримай близьких. В інтернеті або телефоном подзвони бабусі з дідусем. Знищуй мікроби. Допоможи батькам прибратися вдома. Надай батькам можливість трошки відпочити. Щодня дізнавайся щось цікаве і розповідай про це друзям. Дружба – справжня суперсила. Вчасно роби домашні завдання. Бути розумником – круто. Щодня роби зарядку і пий багато води. Все це – твоя супергеройська сила в особливий час. З вами передача «Сьомий поверх». Ми працюємо в прямому ефірі і вітаємо сьогодні зі святом всіх студентів Прикарпаття. Ну, студенти що? Вони навчатися не дуже люблять, так? Змушені. А ось відпочивати люблять і знають, як це робити. Ну, звісно, студенти, вони молоді. Ну, бувають і не молоді, але здебільшого молоді. Це, як ти казала, 17-20 років ті, які поступають. У них маса енергії, маса креативу, маса амбітних ідей для того, щоб створювати. Як ти кажеш, вони не дуже люблять навчатися, а от відпочивати, як кажуть, це їхній каньок. Вони полюбляють клуби. Ну, раніше таких клубів не було, нічних, але були вечорниці. Ось що це за вечорниці такі, як або такі вечори, може творчі чи не творчі, де відпочивають. Сьогодні ми поговоримо про це з нашими отцями. Цікаві творчі вечори, які проводить отець Мітрат Ігор Левицький, парох греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці, що в місті Городенка, та Роксолана Левицька, керівниця Городенківської дитячої художньої студії при церкві. Доброго дня. Доброго дня. Ми так на студію завезли ось таку красиву, такий красивий стенд. Я думаю, що він. Зараз будемо говорити про це. Отче, ви нам зразу поясніть, Роксолана, це ваша племінниця. Племінниця ваша, так? Зрозуміло. Добре, зараз будемо говорити про ваш творчий дует і не зовсім творчий, так? Отже, колись дійсно були такі вечорниці, були жінки, які збирали в себе в домі. Потім, коли вже прийшла радянська влада, створилися певні клуби, так, куди могла сільська молодь збиратися і займатися улюбленими справами. Сьогодні я так зрозуміла, отче, що цю місію на себе перебрали ви. Ну, не зовсім, але частково так, тому що фактично перед цим передувало дуже багато заходів, які проводяться в нашому місті, зокрема, це є районна бібліотека імені Леся Мартовича, теж і наш музей Покутський, який ми маємо в Городенці, і вони там дуже багато проводять таких заходів, і досить, я би сказав, успішно рівень піднесли теж високо відносно того. Ну, а я майже на всіх вечорах, всіх зустрічах був, і в нас така ідея була народилася, щоб відновити, власне, те, що було до 39-го року, бо фактично церква брала на себе теж частково ту місію, щоб не тільки духовно окормляти, але теж і культурно, розважально, якраз у тому розумінні сприйняті,
яку церква подає нам. І це досить непогано виходить на сьогоднішній день. Тобто у вас, ми так зрозуміли, доволі цікаво ці вечори називаються. Це чайні вечорниці, чи як ви їх називаєте? Чайні вечори. Чайні вечори, так? Тобто у вас дуже багато, я так розумію, є кому прийти. Тут збирається інтелігенція чи будь-хто? Ну, в основному інтелігенція, але двері відчинені. Я навіть оголошую в часі богослужень, що у нас буде, ми вибираємо певну тему, запрошуємо одного із таких ведучих професіоналів, який би міг відкрити цю тему. А при цьому йде і чаювання, ми собі спілкуємося, слухаємо музику, запрошуємо теж і музикантів, щоб вони могли вживу виконувати ті чи інші твори, і нам досить цікаво. Так. А як зачасто відбуваються ці вечори? Ну, переважно ми планували, щоб було раз у два тижні, але бувало, що і щонеділі то відбувалося, і інколи чекаємо, бо, наприклад, ми зараз хочемо зробити таку зустріч по Маркіяну Шишкевичу, і чекаємо на професора, який є завкафедрою історії у Львівському національному університеті імені Івана Франка. І чекаємо просто, що він приїхав, що він був основним доповідачем. Тому вже підлаштовуємося так, власне, бачите, під таких дійсності потужних осіб, які би могли нам дати дуже гарні знання відносно тих осіб, бо в нас теж є таке бажання, щоб, бачите, все-таки відновлювати історію. Ми маємо дуже багато таких знаменитостей, які фактично були забуті в часі радянського періоду. Тому ми хочемо, щоб це відновлювалося, при цьому є молодь, діти, і вони на тих вечорах є присутні і мають чого повчитися. Вони з бажанням, до речі, приходять? Чи дуже з бажанням, і навіть дехто ображається, що кого мене не покликали. А я говорю, ну, двері відчинені, бачите. Але декого, може, запрошуємо персонально. Якщо хочемо відповідну певну тему, чи запрошуємо когось із музикантів, ну, то, звичайно, що персонально. А відносно того, то приходять представники влади, інтелігенція, представники нашої бібліотеки, представники нашого музею Покуття. І фактично виходить досить таке гарне спілкування. Ми обмінюємося багатьма думками, а насамперед те, що ми збагачуємося тими темами, які фактично відкриваються на цих вечорах. Пане Ігоре, я хочу... Ти зараз запитаєшся, просто цей стенд, який у нас стоїть зараз в павільйоні, він двосторонній. І я так зрозуміла, що на тій стороні доволі цікава фотографія, яку я хочу зараз розвернути до глядачів. А отець Ігор нам би пояснив, що це. Бо я так розумію, це пов'язано якраз... Давай, я його розгляну. Сам справишся, так? Ну, звичайно, бачите, я недаремно згадав про 39-й рік, фактично, бо ці чайні вечори, вони де започаткувалися в 1925 році. Фактично, після Першої світової війни центр Городенки був дуже зруйнований, і треба було наново все відновляти, а одночасно треба було і дати поживу людям все-таки, бачите, таку духовну, просвітницьку і культурну. І тому ці вечори, вони проводились не тільки при церкві, а вони при народних домах. І там були дуже такі особистості знані. Богорденка багато таким особистостям, як брати Окуневські, знаєте, то є Теофіль і Ярослав Окуневський. І вони проводили теж ці вечори. А з духовної сторони, то дуже знаний такий на той час був отець Євген Бахталовський. Він тут є, бачите, якраз зліва в нижньому ряді. Він був катехетом міста Городенки і фактично працював в нашій гімназії, яка тоді носила ім'я Шевченка, а тепер вона носить ім'я Антона Куршельницького. Бо фактично Антон Куршельницький, він організатор був відкривачем Городенківської гімназії. Ну і бачите, як фактично це відбувалося, приходила інтелігенція, такий великий чайник тут, бачите, і фактично світлина є того часу. І ми дуже тим є раді, що такі світлини збереглися, і вони сьогодні нам відкривають наново
ті особистості, які в той час відігравали дуже важливу роль. Дуже красиві люди, до речі. Так, і знаєте, навіть подивитися на їхні обличчя, можна прочитати, властиво, наскільки є люди виховані, наскільки вони освічені, наскільки вони культурні. І так воно дійсно було, бо Городенка взагалі вважалася одним з найпрекрасних містечок. Бо дуже цікаво, Варшавський кур'єр за 1911 рік, він пише, що Городенка є найкрасивішим містечком на Галичині, де можна його наслідувати як у культурному, так і в господарському аспекті. Бо приваблювало дуже багато таких осіб, і вони дуже так перепліталися з нашою історією. Ну, а тим більше, знаєте, що ми маємо такі храми дуже знані, бо то граф Потоцький їх будував. Там архітектор Бернард Меретин, він був будівничим того храму. Йоган Пінцель там теж працював по оформленню. І все-таки це є одне з таких, я би сказав, перлин самих найцінніших отут на Подкутському краю, власне, на Городенківщині. Тому при цьому тягнулася завжди інтелігенція, бо то були залучені і Союз Українок, і всі, які просвітницькі організації на той час був, вони були дуже тісно перепліталися якраз у тій співпраці цих чайних вечорів. Пане Ігор, у мене ще одне таке питання. Ну, сьогоднішній день пов'язаний з студентами, і ви так як проводите такі вечори. Ви можете порівняти, яка молодь була колись і зараз? Але так чесно, не кажіть, що зараз дуже погана молодь, тому що я щось завжди сперечаюсь з Оленою про це, що зараз молодь пішла не така, і якщо навіть я не така, тоді чому? Я би не сказав, що молодь є гіршою, бо фактично, бачите, на сьогоднішній день маю студентів теж, які навчаються зараз за кордоном, мої внуки вже, я маю вже 5 внуків, і фактично, спостерігаючи за їхнім життям і порівнюючи своїм життям, студенти, вони лишаються на тому самому рівні. Просто ми живемо в інший час. І ми тут говорили з вашим оператором до того часу, як фактично мала бути ця пряма трансляція вашої передачі. Ну, то скажемо, що торкається духовенство, то було навіть таке побажання, щоб всі студенти могли пройти школу таку мужності, служачи у війську. Знаєте, так, як в цей час приходилося мені, і я то не жалію, але студентські роки для мене пройшли такою світлою полосою через все життя. Я тим пишаюся. І ми теж були урвителями в якійсь, знаєте, мірі і так далі, але я би не сказав, що зараз молодь є гіршою. Ну, можливо, вони більш такі відкриті, можливо, більш такі, знаєте, у своїх виразах чи переконаннях. Може, це й добре з одної сторони. А от, власне, ми хочемо, щоб якраз доповняти те все, що ми робимо. Тому ми відкриваємо певні студії. От Роксолана, фактично, вона зараз є керівник студії нашої мистецької, відносно художньої. Ми маємо теж гурток відносно англійської мови. Я то відкрив спеціально для того, щоб молодь християнську, щоб вони не тільки могли вільно говорити по-англійськи, але щоб вони могли молитися на англійської мові. Тому що відбуваються міжнародні різні конференції, і коли наші приїжджають з України, вони того не знають, знаєте. І тому є фактично такі речі, які могли би доповнювати, І ще одне, що ми то робимо так, щоб воно було цікаво і нам, теж, знаєте, і тим людям, які приходять. І тому, як сьогодні, маючи з одним дуже високим посадовцем, каже, я спостерігав постійно за вашими публікаціями, я хочу бути присутнім при кожному чайному вечорі, який відбувається при вашому храмі. Ми маємо для того гарне приміщення, знаєте, там є фактично все, що потрібно. Ми маємо там і можливість, щоб камін оригінальний, що, знаєте, що скажемо, дрова потріскують гарно, і це ще сприяє якраз такому якомусь вільному спілкуванню тих всіх людей, які там. І ми один від одного збагачуємося, знаєте, це тож. Я для себе від цього дуже багато теж почерпнув, і задоволенням
очікую наступної зустрічі, яка має відбутися. Отець Ігор сказав, що от ви займаєтеся і англійською, і художньою діяльністю. Діти, Роксолана, ви, як є керівницею цієї дитячої художньої студії при церкві, як ви от дітей до цього заохочуєте? Чи це вже діти з певними приходять задатками? Ні. Діти не приходять з задатками. У мене багато хто запитує перед тим, як пройти, чи потрібно малювати, чи потрібно вміти. Я завжди кажу, що навчитися може будь-хто. У мене студія не суто дитяча, тобто я приймаю дітей від 6 років, які мають хоча б якесь певне поняття, тобто коли в школі є, знаєте, щоб звільно це було. І до певного віку немає значення, я казала, може 50-60 років. Хто хоче просто зайнятися мистецтвом, ну художнє, це ж таке просто відкриття, знаєте, для душі, можна так сказати. І просто тим більше, як про церкві, воно набагато краще, тому що ми на території церкви, у нас є з боку, можна так сказати, ми чи коли дзвонить, чи молитви, це все відчутно є. І це просто такий більше духовне збагачення. І просто це все перекладаємо на картину, і ну, не потрібно, все вчиться, все можна навчити. Вам допомогло все рік від дня заснування, так? Але вже є немалі доробки, я бачу, і ви щось там принесли, навіть не тільки малюнки. Так, це є просто, ми займаємося всіма, не суто малюємо. Ми різними видами займаємося скульптурою, різними матеріалами малюємо, різні роботи робимо, тобто немає чогось конкретного. Добре, а це потрібно, я не знаю, фахівцем бути у кожній галузі, я так... Чи як? Чи це я просто... закінчила декілька університетів. По професії я є дизайнер інтер'єру. Тобто я захоплю декілька. Я вчилася, я живу на дві країни. Я живу за кордоном, я живу в Україні деякий час. Я тільки всього-навсього того року закінчила університет. І в мене був вибір або вдома щось пробувати, або залишатися за кордоном. У нас це всіх питання студентів переважно стається, якщо в когось хтось є за кордоном. І можна так сказати, що тут була пропозиція отця, що, чи ти б не хотіла відкрити щось пробувати. Я думаю, в нас в місті такого чесно немає, тому що коли я поступала в художній, я не мала, в нас художньої школи немає. І не мала куди йти вчитися, тобто я була самоучка, в мене не було за плечима ні художньої школи, нічого такого. Я просто так пішла в коледж, можна сказати, що самоучка. І я просто подумала, чому б ні. Я прийняла його пропозицію, спробувала, відкрили таку студію. Роксолана, ви працюєте на засадах волонтера, чи ви працюєте, як кажуть, на ставку? Це ваша дивіться, робота? Я зареєструвалася як приватний підприємець. Uh-huh. Тобто я працюю так само, як при церкві, то як є, в нас є і безкоштовні волонтерські, так як є при церкві, uh-huh. є, знаєте, заняття такі. Так само є, як і приватні, тому що на даний момент художні матеріали дуже дорога штука зараз. Особливо, якщо би ви любі матеріали, чи масло, розумієте, олійні фарби, акрил, це дуже потрібно мати кошти. І просто це в мене є те, як приватні уроки, якщо хтось хоче заняття, знаєте, індивідуальні проводити, то, звичайно, це те, як приватно оплачується, це все в державу іде, як... Певно, зноситься певний вніс, ну так як приватні підприємці. Добре, Роксоланочка, ви кажете, що ви зараз живете на дві країни. Ви так будете це і надалі. Отже, як ви отакі речі підтримуєте, що дуже багато наших молодих людей, які, до речі, здобувають освіту навіть не за кордоном, а у нас в Україні, потім здобувши її з цими знаннями, їдуть за кордон і піднімають економіку і культуру зовсім інших країн? Ну, з однієї сторони, може, це не є погано, тому що вони опісля мають що привезти до себе, до своєї батьківщини. І треба, щоб все-таки людина себе відчувала вільною. А в нас є таке завдання, щоб ми могли створити такі умови, щоб вони себе тут почували краще. Знаєте, як би не було, раю нема за кордоном, він є тут. Знаєте, Бог нам дав таку прекрасну землю. І я вважаю, що український народ, він є особливий, обдарований Богом народом. І рано чи пізно все рівно, знаєте, тягне, люди хочуть приїхати сюди. І коли ми будемо робити якісь такі прекрасні речі, це теж буде один із тих таких моментів, який буде приваблювати людей, що вони схочуть бути тут. І можна непогано і заробляти і тут, якщо мені приходиться зараз там створювати певні умови, і такі, скажімо, чисто господарського характеру і будівельного, ну, то я оплачую за роботи, скажімо, не дешевше те, що заробляють
наші там на їх з родини за кордоном. І тому фактично приходить такий період, що воно йде, якби рано чи пізно воно буде на майже на одному рівні. Ну, але краще бути вдома, серед свого народу, розмовляти на своїй мові, молитися в своїх храмах. Ви так сказали, так. Зараз, можливо, хтось нас дивиться, і до вас на роботу прийде. Дуже добре. Бачите, ми б навіть хотіли щось нового такого створювати. І повірте, що я там відкриваю нові кімнати, які хотів би, щоб не тільки цими студіями обмежитися, але робити щось нове, цікаве, таке для дітей і молоді. І найперше, знаєте, коли мені сказали, що треба приїхати сюди до вас на телестудію, я по тій причині, щоб, можливо, запалити якось, знаєте, таким бажанням інші парафії, щоб вони робили теж, щоб вони робили краще, як ми це робимо. Бо фактично тоді воно щось йде відповідно, скажімо, прогрес, коли ми можемо все-таки, бачите, обмінятися, навчатися, ділитися тим всім. І то прекрасно. Роксоланочка, все-таки, ви де плануєте пустити свої ще більші корні? Тут чи за кордоном? Дома, звичайно, що тут. Ну, я дуже патріот своєї країни. Я нема такого конкретного, що я просто, як вам сказати, молода людина з тверезим розумом. Я знаю, дома то є дома, але чому б і за кордоном щось не попробувати? Мені подобається те, як я не є суто заключена в одних рамках. Мені подобається за кордоном вже. Як зараз я живу, мені так подобається. Я люблю і за кордоном там деякий час, і тут. Можливо, тому що мене надихає та країна, в якій я живу. Я проживаю в Іспанії. Там, ну, там для натхнення, там я вам скажу, що скульптура, що інтер'єри, все. Там дуже цікавий стиль. Я там, можна сказати, літом надихаюся і вдома це все переношу. У нас періодні зими. Там немає таких свят, як у нас вдома, тих традицій. Там такого немає. Розумієте? Літом там своє, вдома тут зовсім своє. І просто, ну, мені на даний момент мені так добре. Що буде надалі, не знаю. Ви знаєте, є одного такого емігранта, людина вже в такому поважному віці, він економістом був, він українського походження, бо він казав, що коли він приїжджає до України і живе тут кілька місяців, їм так важко стає, ну, просто до депресії доходить. Він потім виїжджає, він в Швейцарії жив, він виїжджав в Швейцарію, він казав, мені вже здавалося, вже звідти, що життя в Україні не таке і страшне. І він знову повертався. Тобто він міг себе рятувати. На превеликий жаль, більшість українців так себе рятувати не можуть, особливо сьогодні, в час епідемії. Але, бачите, є навколо нас люди, які вміють ці будні робити святами. Я думаю, що інколи ми чекаємо від когось це, а інколи нам треба просто самим це брати і робити. Правда, отче? Звичайно. Ви дивіться, не треба в Швейцарію їхати, які прекрасні ми маємо Карпати. Скільки є, Дністрянський каньйон. Знаєте, хто з сплавом хоча один раз побував там, то це таке, що не можеш передати враження, емоції, які людина переживає там. І можна поглядати ту красу, навіть не будучи недалеко, знаєте, від свого дому. І ми того хочемо. І що Роксоланка, фактично, бачите, вона старається теж дітям відкрити це бачення, і вони навіть можуть по-своєму бачити ту духовність в тих творах, які вони там стараються творити. Але повірте, от коли була тепер річниця і прийшли батьки подивитися, то було справжнє свято. По-перше, вони повірили в себе. І батьки побачили, які діти їхні є талановиті, обдаровані. Наступне, знаєте, там ніхто не дивиться, скажімо, в телефон, чи ще вони зайняті суто мистецтвом. Знаєте, те, що є дуже важливо. І це дає можливість розвивати, бо все-таки в нас є таке побоювання, щоб, скажімо, сьогодні інтернет і нові якісь такі технології якусь сторону не відволікли людину, а щоб вона все-таки була наодинці з природою. А в цьому допомагає і молитва. Ну, і, звичайно, те, що діти творять. Вони радіють, що вони мають. Я навіть коли побував тепер, знаєте, ну, дійсно, роботи такі дитячі, а я питаюся тих діток,
кажуть, чи ваші роботи можна купити, придбати. Вони так тішаться, що знаєте, що вже є попит, що я запитую, чи можна придбати їхню роботу. Я кажу, а це в мене тільки каже одна така картина. Ну то я замовляю, хочу мати таку картину в себе вдома. Знаєте, і це теж якось так, ну, одне друге збагачує. І ці діти з великим задоволенням, вони чекають, щоб прийти. Ну, Роксолана може так трошечки скромно то каже, але повірте, що має такий, я то збоку не раз спостерігав, має таку харизму якусь особливу, навіть вміти підійти до дітей, і дитина відкривається. Були такі діти, таких батьків, що може трошки, знаєте, заможніших, і там можна було побачити, що вони так, знаєте, трошечки дивилися звисока, а тут вони відкриваються, і це спілкування дає можливість, знаєте, побачити той внутрішній світ, яким вони живуть. І вони стараються цей внутрішній світ також передати в тих роботах дитячих, які вони роблять. Це прекрасно. Отже, велике вам спасибі, і Роксолані, за те, що ви до нас сьогодні приїхали і привезли нам стільки багато цікавих, красивих картин ваших дітей, і за таке душевне тепло ваше. Велике-велике вам спасибі. Я сподіваюся, що наші глядачі теж відчули цю душевну гармонію. Наша програма завершується. Шкодуємо, знову ж таки, що сьогодні буде дуже мало молоді вечором гуляти, так? Однак студентів вітаємо. Не так багато у нас зараз свят. Маєте можливість зустрітися, поспілкуватися. Спілкуйтеся, відпочивайте. А ми зустрінемося з вами завтра на телебаченні «Галичина» о 17-й годині в прямому ефірі. До зустрічі!